Комісія з питань транспорту Сумської міської ради залишилася без очільника. Ігор Перепека відмовився нею керувати. Каже, його робота виявилася нікому не потрібною. По-перше, не вдалося налагодити співпрацю з новою владою. По-друге, обурюють останні дослідження пасажиропотоку. Ігор Перепека очолював транспортну депутатську комісію з 2012 року. Наразі він залишається в ній працювати, але вже не як голова. Я написав заявлення об уході з голови комісії, тому що вважаю, що робота комісії і взагалі депутатського корпусу в комісіях нікому не потрібна. Ну, відповідно, крім земельної, бюджетної і комбайна. Ми збиралися мінімум раз, а то і 2-3 рази в місяць. У нас було дуже велике кількість питань. Зараз цих питань немає.